Конкуренти російського літака-розвідника, помилковий розшук у «Резерв Плюс» та поновлення на посаді скандальної викладачки «Фаріон». Це ТСН, мене звати Ната Островська. Перед тим, як дивитися випуск, перевірте, чи підписані на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть, яка новина вас вразила найбільше. Захист північного кордону України. Думали, що позиції підготовлені, а зараз тут риємо то на одній позиції, то на другій. Не було ж нічого нарита. Хто вже вдруге з лютого 2022 року став на оборону Харкова? І як готується зустрічати ворога? Репортаж із передової. Відлуння війни. Я не могла розмовляти, в мене було онімівше ліва частина тіла. Від оніміння частин тіла, слабкості і аж до інвалідності. Чому на росіянський склероз все частіше хворіє молодь? Спортсмени-путіністи поїдуть на Олімпіаду. Ми теж вже зробили всі необхідні звернення і очікуємо на правильне і відповідальне рішення Міжнародного олімпійського комітету. 26 спортсменів, які підтримують воєнних злочинців, вже отримали олімпійську ліцензію на змагання у Парижі. Хто і як намагається не допустити їхньої участі? Українські війська мають успіхи на Харківщині. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. На цьому тлі окупанти днями здійснили 4 механізовані атаки на Донеччині, зокрема на північному заході від Авдіївки та поблизу Часового Яру. Таким чином хотіли перевірити реакцію України, однак значних успіхів при цьому не досягли, пишуть американські аналітики. Росіяни лише незначно просунулися на схід від Новопокровського та Старомайорського. Ворог намагається встановити контроль на північному сході України. Про це повідомляють у Генштабі. Тож сили оборони концентрують свої зусилля в Таврійському, Донецькому та Слобожанському операційних районах. Відбивають штурми і протистоять тиску ворога. За сьогодні відбулося 28 бойових зіткнень. Детальніше про харківський напрямок. Уже вдруге воїни 92-ї окремої штурмової бригади стали на північному українському кордоні перед Харковом. Підрозділ уже оборонив місто у лютому 2022 року. І тоді Харків вистояв не в останню чергу і завдяки зусиллям воїнів бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Нині тверді сірківці намагаються бити по ворогу на випередження, знищуючи рашистську піхоту, а коли трапляються на очі, і техніку на ворожій землі. Від артилеристів 92-ї з-під самого північного кордону повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного. Прицел 309. Один снаряд зарядити. Заряджай. Єсть. Гармата! Її ім'я Д-44, їй під 80, але вона навіть тепер добряче лупить московитів. Тут, з цієї ділянки, переважно по ворожій території. Моя пушка працює по живій силі противника і легкобронірована. Це автомобільна техніка. Вони також використовують Л-200 і буханки свої. У травні 24-го їх блискавично перекинули з пекельної Донеччини туди, де у лютому 22-го року 92-га, нині вже окрема штурмова бригада, зупиняла першу спробу рашистського вторгнення на Харківщину. Кацапи тут у 22-му були. Село було окуповане тоді, так? Так. Цього разу північ зустріла їх вогнем ворожої ствольної та реактивної артилерії з-за кордону. Сюди градами накрили. Раз туди і отуда трошки. На нові позиції воїни 92-ї заходили у супроводі хмари московицьких дронів. Вон полетів. Направо йшов. Дуже багато дронів. Це дрони, це розвідка чи це? Так, їхня розвідка. І ударні, і розвідка. Ми виходили з-під боку, де там теж було не гірше, а ну тут більше. І перше, за що взялися, зізнається фізрук, так то за лопати. Ми і ночі копаємо. Копати постійно. Думали, що позиції підготовлені, а зараз тут риємо то на одній позиції, то на другій. Не було ж нічого нарито. Нині ділянка їх відповідальності – самий державний кордон на північний захід від Харкова та один з флангів на напрямку ворожого наступу у бік Липців. Деякі наші розрахунки, наші міномети допомагають на той фланг працювати, відбивати. Деякі стоять тут на прикритті кордону. По готовності одну міну вогонь. Остріл. Скільки зараз у вас мін в день по русні вилітає? Ну, дивлячись, як вони будуть вибігати. В день 20-30 точно
мінімум. Там, де московити бігають та потрапляють у приціл мінометників української 92-ї бригади, то переважно їх, окупантів, територія. Увага, приціл 823. Плюс 823. Польотна 40. Польотна 40. Плюс. Увага, одну міну вогонь. Одну міну вогонь. Постріл. По особливому складу ми трошки розбираємо. Постріл. Бити по ворогу ще на його землі, твердить командир артилерійської батареї, у принципі правильно. Тут, на півночі Харківщини, певен Коба, це ще й життєво необхідно. Для того, щоб вони не просунулися сюди, краще бити їх на їхній території. Ворожої важкої бойової техніки, розповідають українські військові, вони майже не помічають. Вони відтягнули техніку. Та це зовсім не означає, що її геть немає у найближчому прикордонні. Місцевість сама по собі, дуже багато лісів, в яких може бути концентрація техніки. Бачимо, що наростає потужність їхньої артилерії, вони її стягують сюди. Взагалом, по тій ділянці, що ми бачимо, так, по всьому прикордонні. Та й піхоти під кордон кремлівські штаби нагнали дуже багато. Все одно їхні групи проходять, лізуть. Групи, маленькі групи збираються, як пройшли, в більшу групу. Це винятково піхота, артилерія нашої бригади працює дуже злагоджено. Міна в столі. А може бути таке, що вони відмовилися від намірів далі виступати? Та ні, я сумніваюся. Водночас із спроб московитів розширити свого вторгнення по кордону, щонайменше у західному напрямку, кажуть, 92-ї штурмової, наразі не спостерігають. Західніше стрілечої зараз не намагаються розширяти зону вторгнення. Я не знаю, що тут 92-ра. Казаки характерники. Один снаряд зарядити. Гармата! Постріл! Русні, завчать! Давай, заряджай! З півночі Харківщини Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Окупанти атакували ракетами Краснопільську громаду на Сумщині. Двоє людей загинули, троє поранені. Ще один цивільний госпіталізований у місті Середина Буда. Уже двоє загиблих у Селидовому на Донеччині. На місці падіння російських авіабомб знайшли тіло 13-річного підлітка. Кабами ворог атакував і Торецьк. Загинула літнє подружжя. Ще три жінки дістали поранення. В Олексієво-Дружківці семеро потерпілих через авіабомбу. Серед них 4-річна дитина. Є поранений і в Краматорську. Двоє чоловіків постраждали у селі Новодмитрівка на Херсонщині. Росіяни скинули на них вибухівку з дрона. З контузіями, травмами і пораненнями їх шпиталізували. Дроном «Камікадзе» окупанти вдарили по авто швидкої допомоги у Нікополі на Дніпропетровщині. Загинув 54-річний водій. Одна жінка у тяжкому стані в лікарні. А раніше внаслідок артилерійського обстрілу міста було поранено двох чоловіків. Один з них помер у лікарні. На Запоріжжі обстріляно 8 населених пунктів. Окупанти атакували міста та села майже 300 разів. У Харкові завершили розбір завалів будівельного гіпермаркету. І завдяки ДНК-експертизі змогли ідентифікувати двох загиблих, яких раніше вважали зниклими безвісти. Росіяни вдарили по будівельному гіпермаркету 25 травня. Зайнялась масштабна пожежа. 19 людей загинули. Один з них, 40-річний чоловік з опіками половини тіла, помер у лікарні сьогодні. Внаслідок суботньої атаки постраждали ще понад півсотні людей. 5 днів рятувальники розбирали завали та просіювали попіл. У поліції повідомили, що вигоріли територію, обстежать повторно, аби остаточно пересвідчитися, що змогли відшукати усіх загиблих. Унікальний літак-розвідник у найбільшому пакеті допомоги. Швеція оголосила про виділення понад мільярда євро на потреби української армії. Одна з найцікавіших частин цієї допомоги – літак радіолокаційної розвідки та управління ACC-890 разом із навчальним і технічним обладнанням. Українська сторона давно була в ньому зацікавлена. Ці машини оснащені передовими системами радіолокації, здатними виявляти і відстежувати об'єкти на великій площі,
включаючи винищувачі, вертольоти, крилаті ракети і морські цілі. Літак буде впроваджуватись поступово, паралельно з винищувачами F-16. Також Стокгольм надасть ракети, які можна використовувати як на літаках, так і на наземних системах ППО, термінали з підпискою на супутниковий зв'язок і увесь свій запас бронетранспортерів 302. А от з винищувачами «Гріпен» шведи вирішили зачекати. За словами міністра оборони країни, їх попросили партнери по авіакоаліції, бо на їхню думку для армії, яка воює, буде важко опановувати одразу два літаки західного зразка. Хоча не виключають такого у майбутньому. Понад десяток країн дали Україні дозвіл бити їхньою зброєю по законних цілях на російській території. Щодо до цього переліку долучилися Фінляндія і Канада. Зараз довкола цього питання точиться ключова дискусія між західними союзниками. Скептики побоюються, що це може втягнути членів НАТО у війну. Тож, бити чи ні по території Росії, хто з країн яку позицію займає, дивіться далі у сюжеті. Тема можливості бити по законних цілях на території Росії проходить червоною ниткою під час європейського турне президента Зеленського. Іспанія, Бельгія та Португалія. Вони б'ють по тому самому Харкову, просто по людях. Ви бачили, зараз будівельний гіпермаркет, просто вбили людей, дітей, на шматки, підірвані люди. Ти не можеш їм відповісти нічим. Навіть вже ти бачиш точки, навіть від розвиток ти отримуєш мапи, супутникові знімки, ти бачиш, де вони стоять, але ти не можеш їм відповісти. Мені здається, це несправедливо. Публічно підтримує дозвіл на удари по агресору. Такі країни, як Велика Британія, тамтешній міністр закордонних справ узагалі був першим, хто підняв це питання. Чехія, Латвія, Швеція та Польща. І Франція. Принаймні, президент Макрон говорить про необхідність це зробити. Як ми пояснимо українцям, що ми плануємо захищати усі ці міста і територію навколо Харкова, якщо ми кажемо, що їм заборонено цілити по точкам, звідки запускаються по ним ракети? На прес-конференцію з німецьким канцлером Еммануель Макрон приносить мапу російського наступу на Харківщину, аби продемонструвати, звідки здійснюються атаки на українську територію. Захистити цей регіон, як і будь-яке інше прикордонне з агресором місто, просто неможливо без ударів по об'єктах на території Росії, каже президент Франції. Ми вважаємо, що повинні дозволити українцям нейтралізувати військові об'єкти, звідки ведуться ракетні обстріли. І я гадаю, ми не доводимо до ескалації, бо це Росія організовує усе у такий спосіб. Канцлер Німеччини у висловлюваннях обережніший. Україна, мовляв, має можливості захищатися. Україна має всі можливості згідно з міжнародним правом для того, що вона робить. Це потрібно чітко сказати. Вона зазнала нападу і може захищатися. З поїздки Європою Зеленський привіз три безпекові угоди з Іспанією, Португалією та Бельгією. І позитивні новини щодо F-16. Брюссель пообіцяв поставити Україні за 30 західних винищувачів до 2028-го. А перший літак має прибути до кінця цього року. Втім, із застереженням використовувати лише на українській території. Ці літаки будуть надані Україні якомога швидше. Все, що включає ця угода, передбачено для використання силами оборони України на території України. Закликала дати Україні дозвіл бити по законних цілях на території Росії парламентська асамблея НАТО. Відповідну декларацію підтримали більше із 200 законодавців, які представляють усі країни Альянсу. Це не означає, що вже завтра можна буде використовувати західну зброю для знищення цілей на території Росії. Але тепер у парламентарів будуть юридичні підстави, аби тиснути на свої уряди з тим, щоб рішення асамблеї були втілені. Оксана Ткаченко, Зоряна Степаненко, ТСН 1+1. Угорщина блокує рішення для початку переговорів про вступ України до ЄС. Про це довідався редактор Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Нині посли Євросоюзу зібралися у Брюсселі, щоб обговорити проєкт переговорних рамок Єврокомісії для України та Молдови. Представники Будапешта нібито мають питання щодо прав нацменшин. Власне, через це і блокують рішення.
А от Молдові жодних претензій Угорщина не висуває. Важливо зазначити, що євроінтеграцію України та Молдови ЄС розглядає лише у парі. Відтак, якщо гальмуватиметься з Києвом, то і у Кишиневі не буде позитивного рішення. У Брюсселі прагнуть офіційно розпочати переговори про вступ до кінця червня. Втім, для цього необхідна одностайність усіх членів. Європейські посадовці поспішають, бо в липні в Раді ЄС почнеться головування Угорщини, тож вони побоюються, що вона може загальмувати рішення щодо України. За прикладом війни в Україні, у литовському парламенті провели навчання повітряної тривоги. До укриттів відправили понад сотню людей, депутатів, помічників та журналістів. Усі мали спуститися до бомбосховища якомога швидше. На все лише 10 хвилин. Так посадовці вирішили потренуватися на випадок ударів з повітря, як вони це побачили під час повномасштабної війни в Україні. Литовські депутати певні, російська загроза реальна, і для них тож збираються відпрацьовувати таке частіше. Ми навіть не знаємо, як пройти до укриття. Ми не знаємо дороги. Я тут вперше, перше за 4 терміни. Карас вікста Євдуміатос. Війна триває вже 2 роки в Україні. Вона справжня, а не підробка. Геополітична загроза для Литви теж реальна. Я знаю, що сирену тестують у різних країнах Європи, але щоб відпрацювання дії у разі повітряних ударів, таке здається вперше. Хотілося б частіше такі кадри бачите з Москви. Погодьтесь. Що думаєте з цього приводу ви? Коментарями діліться під цим відео у Ютубі. Не забувайте про лайк, для нас це дуже важливо. Я тим часом продовжую випуск. +710 тисяч українців зняли з безпідставного розшуку у застосунку «Резерв+.» Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Вона пояснила, після оновлення військово-облікових даних у частини користувачів почав відображатися статус у розшуку. І сталося це через прогалини у реєстрі «Оберіг». Нині помилки вже виправили. Військовозобов'язаним радять зареєструватися у резерві плюс повторно, тоді буде видно оновлений статус. Якщо після цього розшук зник, то звертатися до ТЦК вже не потрібно. Катерина Черногоренко нагадала, у розшук потрапляють лише ті, хто порушив правила військового обліку. Свою роботу додаток почав майже тиждень тому, коли набув чинності новий закон про мобілізацію. Військовозобов'язані мають оновити свої дані до 16 липня. Це можна зробити через «Резерв плюс» у ЦНАПах або ж у територіальних центрах комплектування. Стрес через війну провокує у більшості українців невиліковну недугу. Це хвороба, яка у світі перша серед причин інвалідності наймолодших. У Всесвітній день нагадування про розсіяний склероз, історії тих, хто бореться. Про досвідченого бійця, що попри недугу воює, та переселенку з Маріуполя, який помилково виставили смертельний діагноз, розкаже кореспондентка ТСН Світлана Березівська. Вікторії з Маріуполя медики сказали, що жити їй залишились 2 тижні. У мозку пухлина. Не могли довго встановити діагноз. Після контрольного МРТ нам сказали, що це пухлина. Вікторії 38. Вона вижила в окупації в Маріуполі. Під обстрілами ледве вдалося з маленьким сином виїхати у квітні 22-го року. Про те пекло жінка досі воліє не говорити. Можна на це питання не відповідати? Вони, так, воно дуже... важке. Чоловік згадує, як поруч прилітали ракети, а вони із дитиною у підвалі місяць вирішили прориватись. Помолився і поїхав. Можливо, це дорога в одну кінець. Одного дня у Києві, де вони розпочали життя заново, вранці жінка прокинулась напівпаралізована. Забрали мене в лікарню з підозрою на інсульт. В мене я не могла розмовляти, в мене було німівша ліва частина тіла. Відтоді почались пошуки точного діагнозу і попередній онкодіагноз, після якого почули. Ну, перечитали МРТ та сказали, що це розсіяний склероз. Недуга, що вражає нервову систему людини. Порушується координація тіла, яка часто призводить до інвалідності. Однією з основних причин її виникнення лікарі називають стрес. Безумовно, люди знаходяться в цих стресових умовах постійно. Хвороба, яка досить точно діагностується на МРТ за типовими для розсіяного склерозу ураженнями, все ж складна для виявлення.
Всі низкорос хвороба хамелеон, і вона дуже довгий час може маскуватися під іншим захворюванням. На жаль, це можуть бути і рухові розлади, і розлади пам'яті, і розлади чутливості. Саме така форма недуги у Вікторії з Маріуполя. Нині жінка проходить лікування, їй легше, але хвороба скасувала усі її плани. Здійснила свою маленьку мрію. Я вивчилася на, вибачте, на масажиста. І в мене ця хвороба. Через масовий стрес і війну, яка триває вже третій рік, кількість тих, хто занедужав на розсіяний склероз, в Україні зростає. Якщо станом на жовтень 2023 року ми отримали цифру WeHealth внесених пацієнтів в Україні 28,5 тисяч, то уже станом на квітень їх кількість збільшилась майже на 1000. Лікування дороге і майже недоступне для самостійних закупівель. Починається вартість одного препарату від 50 тисяч гривень. Їх замовляє держава і видають пацієнтам безкоштовно за рецептом лікаря. Проте навіть у Києві існує черга на отримання ліків, як це було у бійця Ігната. Я півроку чекав просто, щоб отримати ліки. Ні купиш, ні за які гроші, їх взагалі немає. Ігнату на позивний Малой, 37 років, сам з Донеччини, воює уже 10-й рік. Проте 2022-го відчув, як заніміло пів тіла, і він не зміг ходити. Це після поранення, контузія. У мене почали німити ноги. В Україні середній вік хворих – 20-30 років. Розсіяний склероз не виліковують повністю, але коригують, нагадують медики. Розсіяний склероз – це не вирок. Так, Ігнат на позивний Малой уже вдруге проходить курс лікування. Йому краще. Повернувся до війська і не планує покидати службу попри діагноз. Вірить, йому допомагає лікування і його сильна мотивація. Поки триває війна, ми не маємо права йти назад, тільки вперед. Світлана Березівська, Роман Сищенко, ТСН 1+1. Повернули посаду і призначили понад 120 тисяч гривень виплат за вимушений прогул. Львівський апеляційний суд поновив Ірину Фаріон на посаді професорки кафедри української мови політехнічного університету. Нагадаємо, мовознавицю звільнили півроку тому після інтерв'ю зі скандальними висловлюваннями щодо російськомовних військових і публікації листа від кримського студента з неприхованими особистими даними хлопця. Студенти політехніки вийшли на протести і викладачку звільнили. Суд першої інстанції її позов на оскарження не задовольнив, але апеляційний суд визнав звільнення незаконним. Тим часом СБУ продовжує розслідувати висловлювання і публікації Ірини Фаріон за 4 статтями. Чи справедливо звільнили Ірину Фаріон з університету і чи справедливо тепер мають заплатити понад 100 тисяч гривень? Яка особисто ваша думка? Чекаю коментарів під цим випуском. 26 російських та білоруських спортсменів, які поїдуть на Олімпіаду до Парижа, публічно пропагують війну та підтримують загарбницьку політику російського диктатора. Факти їхньої діяльності оприлюднили в Українському міністерстві молоді та спорту. Україна закликає МОК не допускати таких атлетів навіть у статусі нейтральних. Загалом українська сторона передала інформацію на понад сотню спортсменів, які підтримують війну проти України. Ігор Бондаренко розкаже детальніше. За 2 місяці у Парижі розпочнуться літні Олімпійські ігри. У багатьох видах спорту ще і досі триває боротьба за олімпійські ліцензії. Російські та білоруські спортсмени і досі намагаються пролізти на головні спортивні змагання світу. Міжнародний олімпійський комітет обіцяє не пускати тих спортсменів, які підтримують війну в Україні. За даними Міністерства молоді та спорту, 70% російських та білоруських атлетів, які планують їхати до Парижу, публічно підтримують військову агресію. Сьогодні на прес-конференції журналіст-розслідувач Артем Худолєєв представив десятки фактів зашкварених Z-спортсменів. Лайки і такі пости про російських військових, по-перше, це алгоритми соцмереж такі, що вони краще поширюються. По-друге, прихильники цих борців бачать, що їхній кумир підтримує війну,
підтримує такі пости, які глорифікують її учасників, що війна – це добре. Що значить, що якщо мій кумир підтримує, я теж можу підтримувати. Борці, дзюдоїсти, тхеквандисти, тенісисти. Загалом 26 спортсменів, які підтримують воєнних злочинців, вже мають олімпійську ліцензію. Україна передає всю інформацію до Міжнародного олімпійського комітету. Спеціальна комісія поки не поспішає розглядати надані факти порушень. У Мінспорті готові і далі викривати зет-спортсменів. Створена комісія, яка і буде розглядати питання і відповідність тих кандидатур, які подані міжнародними федераціями, на відповідність статусу нейтральним. Тому ми теж вже зробили всі необхідні звернення і очікуємо на правильне і відповідальне рішення Міжнародного олімпійського комітету. Олімпійський комітет України та Мінспорт розробили рекомендації, як поводити українським спортсменам при зустрічі з умовно нейтральними росіянами та білорусами. Принаймні, руку їм вже точно ніхто не потисне. Олімпійський рух використовується Кремлем як ідеологічне паливо для пропаганди війни. І задача українців – викривати операції під так званим нейтральним олімпійським прапором. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, ТСН 1+1. Реванш між Усиком та Ф'юрі. Стала відома дата поєдинку. Цьогоріч, 21 грудня, в столиці Саудівської Аравії може відбутися другий історичний бій між абсолютним чемпіоном світу в суперважкій вазі Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Таку заяву зробив голова Генерального управління з питань розваг Туркі Аль-Аль-Шейх. Нагадаємо, що 18 травня Усик уже переміг Ф'юрі і став першим абсолютним чемпіоном у суперважкому дивізіоні з 1999 року. Хоча про реванш говорили ще перед першим боєм, адже цей пункт прописаний у контракті боксерів, чим Ф'юрі одразу скористався. До поранень від спорту були далекі, а тепер призери змагань та рекордсмени. Український стронгмен безкоштовно тренує ветеранів у Рівному, вивчає їхні травми та протипоказання і для кожного розробляє спеціальну програму спортивної реабілітації. І вже за кілька місяців захисники почали показувати неймовірні результати, як спорт допомагає фізично і психологічно. Кореспондентка ТСН Анна Махно далі. Шалена підтримка. Міша, давай! Призові місця і результати, яких в Україні ще не було. Ігор! Змагання українських ветеранів. Кожного з них своя історія і знайомство зі спортом. Ось тренажерна зала у Рівному. Це Володимир. Жмештангу. 19, 20, нормально. Майже пів кілометра долає на тренажері, який імітує веслування. 499 за 100 секунд. Хоча після поранення ледь на ногах стояв. Пройти 10 кроків я одразу падав. Витісняючи ворога з Київщини у 22-му, автівкою наїхав на ворожу міну. Давайте, по машина. Підлетіла машина, приземлилася, очнувся. Ампутація одного ока, часткова ампутація руки і компресійний перелом хребта. Це його друге поранення. Пішов боронити Україну від росіян-добровольцям в 2014-му, адже народився і раннє дитинство провів в Маріуполі. Приїхав захищати свій Донбас. Мій бій перший був 28 липня, це Савурмогіла. Тоді було прострілене м'які ткані ноги правої наскрізне, контузії. Та повернувся на службу, їздив на ротації. Ще тоді не були знайомі з Михайлом, з котрим нині тренуються пліч-опліч. Михайло так справно крутить педалі, що й не зрозуміти, що він на протезі. На правій нозі, саме на цій нозі, саме які потрібно добре працювати. Михайло – водій-сапер в ДСНС. Моя задача була і розміновувати території, так само і перевозення вибухонебезпечних предметів. Розміновували Київщину, згодом Донеччину, аби енергетики могли відновлювати мережі після російських обстрілів. Я наступив на міну і стався вибух. Я побачив, що я вже залишився без ноги. І почав доставати турнікети, наложувати. Володимир та Михайло разом з іншими побратимами прийшли на спортивну реабілітацію до Ігоря Головка. Вже 5 по 12, 15, як-як. Молодець. Він майстер спорту України з пауерліфтингу, стронгмен, призер кубків та чемпіонатів,
А ще колега Михайла працює в ДСНС Рівненщини. Це кат просто. Типу, ми, що ми олімпійські резерви. Бо приколи приколами. Але, ну, насправді результат дуже хороший. Враховую всі протипоказання. І розробляється індивідуальна програма під кожного ветерана. Тренує поранених захисників безкоштовно. Його мета, каже, покращити їхній фізичний та психологічний стан. Спортивна реабілітація, вони дають можливість ветеранам спрямувати свою енергію в потрібне русло і не залишатися в собі. І це дає, каже, і тренер, і його спортсмени чудові результати. Як здоров'я твоє, як нога? Краще. Хтось вже прагне повернутися на службу. Зараз проходжу військово-лікарську комісію на факт придатності. Михайло – призер всеукраїнських змагань та продовжує працювати в ДСНС. Зараз я їжджу по навчальних закладах, провожу уроки змінної безпеки. Володимир хоч і не може повернутися до колишніх обов'язків через травму хребта, нині служить в ТЦК. Та йому, каже, узагалі прогнозували, що за кілька років пересуватиметься на кріслі колісному. Володимир на останніх змаганнях встановив рекорд України в праві аербайк, спаливши 30 калорій за 22,22 секунди. Головне, кажуть ветерани і їхній тренер, не зневірюватись. Просто не треба в собі замикатися. Не виходить в тебе вдома, навіть з інвалідної коляски. Ми свої хлопці сказали, нато, приїдемо, заберемо тебе. Повірити в себе, піти в спортивний клуб, знайти собі тренера і побачити, як воно буде набагато все краще в житті. Нині ветерани готуються до наступних змагань. Та найважливіше в них, кажуть, не перемогти суперника, а допомогти собі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне, ТСН. 1+1. Пам'ятну монету, присвячену Державній спеціальній службі транспорту, презентували у Нацбанку. Вона має номінал 10 гривень. На реверсі – емблема спеціалізованого військового формування, куди входять не тільки військовослужбовці, а й цивільні працівники. Саме вони серед перших заходять на звільнені від окупантів території. Прокладають там фортифікації, розміновують, відновлюють та будують нові мости. І відтак забезпечують потрібну логістику. На реверсі пам'ятної монети викарбовано і гасло служби «Незламні духом відновлять Україну». Наклад монет – 10 мільйонів екземплярів. Вже відзавтра вони будуть в обігу в усіх куточках нашої держави. Сьогодні військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту знаходяться в одних з найсамих гарячіших точок і утримують позиції в Іванівському під Часовим Яром. Емблема складається з тризуба і колеса Меркурія. Цей символ підкреслює спадковість традицій служби, бо колесо крилате колесо Меркурія було емблемою Міністерства шляхів Української Народної Республіки понад 100 років тому. Ця монета, вона є обіговою пам'ятною монетою. Обігова пам'ятна монета, вона використовується як засіб платежу, використовується в готівковому обігу. Дякуємо кожному, хто захищає і, не чекаючи перемоги, відновлює українські міста. На цьому ефір ТСН я завершую. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити прямі ефіри. Наступне уже завтра. А зараз коротко про те, чим запам'ятався день сьогоднішній. Ворог намагається встановити контроль на північному сході України. Тож сили оборони концентрують свої зусилля в Таврійському, Донецькому та Слобожанському операційних районах. Відбивають штурми і протистоять тиску ворога. За сьогодні відбулося майже 30 бойових зіткнень. До 2 збільшилася кількість загиблих у Селидовому на Донеччині. На місці падіння російських авіабомб знайшли тіло загиблого 13-річного підлітка. Кабами ворог атакував і Торецьк, загинуло літнє подружжя. Швеція оголосила про виділення понад мільярда євро на потреби української армії. У найбільшому пакеті допомоги – унікальний літак-розвідник та управління ACC-890 разом із навчальним і технічним обладнанням. Ці машини здатні виявляти і відстежувати об'єкти на великій площі. 710 тисяч українців зняли з безпідставного розшуку у застосунку «Резерв-Плюс». Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко.
26 російських та білоруських спортсменів, які поїдуть на Олімпіаду до Парижа, публічно пропагують війну та підтримують загарбницьку політику російського диктатора. Україна закликає МОК не допускати таких атлетів навіть у статусі нейтральних і передала інформацію на понад сотню спортсменів, які підтримують війну проти України.